Допит Нобелівської лауреатки та понад півсотні нових затриманих у Білорусі не втрачають обертів протести і водночас спроби влади їх придушити. Литва повідомила нині про вже 11 білорусів, які попросили України політичного притулку, а місцеві ЗМІ повідомляють про провокаторів провладних у житлових районах. Більше про ситуацію в сусідній країні Катерина Федорченко. Десятки камер та небайдужих підтримати Нобелівську лауреатку письменницю Світлану Алєксєєвич під слідчим комітетом Білорусі збирається цілий натовп. Опозиція вела її до складу координаційної ради, і нині Алєксєєвич викликали як свідка у справі, яку порушили через створення організації. Письменниця каже, вважає координаційну раду цілком законною, утім певна, без допомоги, навіть і російської, орган не упорається. Наш комітет не справимося з цією ситуацією. К сожалению, наше гражданское общество сильно, но не так еще сильно. И поэтому нам нужна помощь мира, помощь, может быть, и России, если мы сможем ее вместе. Допит Алєксєєвич триває недовго. Вона відмовляється свідчити проти себе і її випускають. Білоруські слідчі тим часом викликають усе нових членів організації. Представник координаційної ради у Бреському регіоні. Підприємець Андрій Воронін разом з дружиною був змушений терміново покинути країну після обшуків, погроз та закриття владою його майстерні. Додому до батьків приходили слідчі, проводили обшук, зчинили гармидер, налякали маму. Хлопців з моєї команди учора допитували 5 годин, відібрали телефони. Приїжджали до них додому. Мені закидають несплату податків та приховування прибутків в особливо великих розмірах. Це кримінальна справа, термін до 5 років. Притулок у Литві за останні дні попросили вже 11 громадян Білорусі, каже керівниця Литовського департаменту міграції. Раніше для білорусів зробили виняток. Після побиття та масових затримань протестувальників у Вільнюсі заявили, приймуть усіх, хто шукатиме притулку від політичного тиску. А той триває. Лише за останню добу в Україні понад півсотні затриманих. За грати принаймні на деякий час потрапили десятки працівників заводу «Азот» у Гродні. Вимагати їхнього звільнення до райвідділка прийшли сотні обурених місцевих. Протест на підприємстві не вщухає. Вже сьогодні на найвищій точці заводу за майорів біло-червоний стяг. Тим часом білоруська влада створила міжвідомчу комісію, яка має розслідувати дії правоохоронців. Вона складається з представників Генпрокуратури, слідчого комітету та Міністерства внутрішніх справ. Про побиття силовиками на вулицях і тортури у слідчих ізоляторах заявило більш як півтисячі людей. Щодо нових протестів, білоруська влада налаштована, схоже, рішуче. Міноборони заявили, готові будь-якої миті задіяти армію, щоб навести владу країні. Тим часом ЗМІ повідомляють про провладні провокації у житлових районах Мінська. Туди приїздять групи молодиків на авто, які п'ють, б'ють пляшки, і все це під пісню символ протесту «Перемін». Вони ж розмалювали автомобіль медійнику Євгену Перліну на машині ведучого, який на тлі протестів звільнився з державного каналу. Зобразили біло-червоний прапор. Катерина Федорченко, Оксана Ткаченко, Спецкор 2+2.